До дисциплінарної відповідальності притягнули двох експертів, які проводили дослідження зовнішності і аналізу ходи. Юлії Кузьменко, фігурантки справи вбивства журналіста Павла Шеремета. Рішення ухвалювали під час сьогоднішнього засідання Департаменту експертного забезпечення правосуддя Мін'юсту. Подробиці розкаже кореспондентка «П'ятого» Валерія Павленко, яка відстежує перебіг цього розгляду. Валерія, то які аргументи все-таки переконали цю комісію? Катю, відразу зазначу, що близько 3 годин ми взагалі очікували це рішення від колегії Мін'юсту, адже всередину нас не пустили, тож спостерігати за самим засіданням на змоги не було, ми очікували зовні. Втім, вже після закінчення до нас вийшов як захисник Юлії Кузьменко, так і сама Юлія Кузьменко, які, власне, розказали кілька деталей, що відбулося, що, точніше, відбувалося під час цього розгляду. І зазначу, що, як нам пояснили, і Юлія Кузьменко, а також її адвокат, що експерти, власне, на яких скаржаться захисники Юлії Кузьменко, вони нібито обґрунтовують свою експертизу тим, що порушень там методики немає. Адже такої методики і не існує, адже нині вони проводять якраз таки наукові дослідження для того, щоб встановити цю методику. Вже після цього, після цих слів, ми вирішили все ж таки попитати і голову цієї дисциплінарної палати, чи, власне, в правильному все зрозуміли, нам знову ж таки підтвердили цей єдиний аргумент, яким захищалися двоє експертів, на яких поскаржилися захисники Кузьменко. І ось, власне, після цього, після майже 3 годин розгляду, а вже потім нарадчої кімнати, палата Мін'юсту винесла рішення притягнути до дисциплінарної відповідальності двох авторів експертизи портретної та невербальної справи Юлії Кузьменко, який, по суті, є, за словами її адвокатів, єдиним доказом сторони обвинувачення, за яким Юлія Кузьменко, власне, є причетною до вбивства Павла Шеремета. Що говорили, давайте послухаємо. Ми задоволені рішенням. Питання не в тому, як покарали. Тобто це попередження. Питання в тому, що члени дисциплінарної палати погодилися в тому, що експертиза не повинна була вийти із під головця експерта. Такої експертизи не повинно бути в нашій країні. І тому це маленький крок, але в великому шляху до того, щоб виправити нашу. Кінцевим рішенням обидва експерти притягнуті до дисциплінарної відповідальності у вигляді вигляд дисциплінарного стягнення попередження. Підставами її було те, що комісія погодилась чи прийняла рішення про те, що експерти не дотрималися певних вимог інструкції про призначення і проведення судових експертиз. І вже під час наступного судового засідання у справі Шеремета, якраз таки, в якому фігуранткою є Юлія Кузьменко, будуть її захисники додавати ось це рішення палати, дисциплінарної палати Міністерства юстиції вже до матеріалів справи для того, щоб суд визнав, щоб суд ухвалив рішення, чи все ж таки додавати його до матеріалів, як його розглядати і що ж буде в подальшому з цим рішенням. Ось такі справи, Катю.